20:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Сьогодні правозахисники Андрія Антоненка та Юлії Кузьменко, підозрюваних в організації вбивства журналіста Павла Шеремета, мали подавати апеляцію, та сторона обвинувачення на засідання не з'явилася. Адвокати переконують, все для того, аби якнайдовше тримати під вартою людей, які до цього злочину не мають стосунку. Мовляв, уся доказова база прокурорів, як і саме обвинувачення, валиться на очах. Правозахисник Кузьменко Владислав Добош і сама підозрювана просили не відкладати засідання, а зробити перерву на кілька годин, щоб представники прокуратури таки змогли приїхати. Та судді розгляд таки перенесли. Для Андрія Антоненка на 23 грудня, для Юлії Кузьменко на 24. Рахунок є беззаперечні докази, засідають тут і доказують. Прокурори не знайшлися з усіх прокуратур України. У Верховній Раді традиційно година запитань до уряду. Сьогодні депутатів цікавило недовиконання бюджету. Країна недоотримала близько 30 мільярдів. Чому так, пояснювали міністерка фінансів Оксана Маркарова та прем'єр Олексій Гончарук. Наш Василь Сафянюк слухав, він на прямому зв'язку. Василю, доброго дня. То тепер поясніть нам, чому виник такий дефіцит і що це означає для країни. Вітаю, Настю. Справді, так, докладно можна сказати, що лекцію таку фінансову для всіх депутатів, ну, власне, і для журналістів провела міністерка фінансів Оксана Маркарова, а потім ще доповнював прем'єр Олексій Гончарук. Справді, кажуть, не дотримав державна скарбниця близько 30 мільярдів гривень, але з кінця року є ще 7 таких фінансових днів. Сподіваються, що надходження будуть до кошторису обов'язково збільшуватися, і Оксана Маркарова пояснила ось, нагадала депутатам, що є два типи видатків – захищені і незахищені статті державного бюджету. Так от, каже, всі зарплати і пенсії обов'язково будуть отримані вчасно, і вони 100% гарантовані державним бюджетом. І ось ще її аргументи, чому недоотримані. Адже сталося так, що кошторис був закладений ще попереднім урядом, і коли вже проголосували його на 2019 рік, була проголосована і пільга, наприклад, для ввезення обладнання, з якого бюджет недоотримав 9 мільярдів гривень. Крім того, став сильніший курс гривні до іноземних валют. А це, в свою чергу, також призвело до того, що за імпортні товари, які були ввезені в Україну і сплачені мито, значно менше, ніж планували отримати. Ціна газу. З одного боку, це добре, адже зменшуються житлово-комунальні тарифи поступово, але з іншого боку, за імпортний газ менше заплатили до державної скарбниці також мита. Ну і ще були проблеми з тим, що рентна плата на видобування вуглеводнів недоотримала майже 11 мільярдів гривень, і акциз вироблених тютюнових та алкогольних товарів теж дещо менший. Але, заспокоїла всі Оксана Маркарова, всі захищені статті видатка, це ще раз нагадаю, зарплати, пенсії та соціальні виплати будуть профінансовані абсолютно на 100%. Ось які її слова, до вашої уваги. По захищеним видаткам ніяких змін абсолютно не було. Вони як фінансувались, так і будуть профінансовані до кінця року. Це головні видатки, які впливають на наших громадян. Громадяни можуть бути абсолютно спокійними. Хочу запевнити всіх, що Державний фонд регіонального розвитку і всі пріоритетні видатки для шахтарів будуть проведені. Також міністр фінансів пояснила, що от у ці останні дні 2019 року очікують те, що державні компанії сплатять свій чистий прибуток, який вони мають відрахувати до державної скарбниці, а також дивіденди. А це загалом майже 10 мільярдів гривень. Далі на центральну трибуну вийшов прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він теж вніс деякі корективи і пояснив народним обранцям щодо курсу гривні, яка зміцнилася. Але в бюджеті попереднього року були закладені дещо інші показники. І пояснив щодо митниці та податкової служби. Каже, нове керівництво, насправді ці два органи працюють і поступово надходження до державної скарбниці збільшується. Також пояснив, приміром, що на зарплати шахтарям вже перераховано за останній тиждень 320 мільйонів гривень. Також в листопаді перерахували півмільярда, тобто 500 мільйонів гривень на борги в деяких областях щодо зарплат вчителів та освітян. Ну і пояснив, і закликав всіх до спокою, попросив, аби народні депутати уважніше читали запропоновані ще попередніми урядовцями законопроекти, ну і, зрештою, розбиралися в тих правках, які вони вносять. Пропоную послухати. У нас залишилося 7 фінансових днів до кінця року. Я вас хочу запевнити, що в пенсії вже профінансовані, зарплати будуть профінансовані, соціальні виплати будуть профінансовані, субсидіями проблем немає.
по капітальних видатках окремих ми кожен день пріоритизуємо те, що найголовніше. Тому що на все дійсно грошей не вистачає, але найголовніше ми точно закриємо, те, що критично. Ось так заспокоював прем'єр і міністр фінансів, і депутатів, власне, і всіх українців щодо фінансування з державного бюджету. Крім того, додам, що зараз засідання парламенту ще триває, і виступаючи з трибуни, спікер пояснив, що аграрний комітет працюватиме, схоже, і до Нового року, весь наступний тиждень, і вже після Нового року. Тобто все робитиме для того, аби розглянути правки до важливого закону про запровадження ринку землі. А там, нагадаю, 4,5 тисяч правок. Тож, фактично, цей комітет буде без таких святкових днів. Настю? Дякую вам, Василь Сефенюк, наш кореспондент із Верховної Ради. Україна та Росія досягли попередньої згоди щодо транзиту газу, але угоду ще будуть доопрацьовувати. Напередодні в Берліні відбулися тристоронні переговори між Україною, Росією та ЄС. Подробиць не розкривають. За словами заступника голови Єврокомісії Мароша Шефчовича, сьогодні домовленості мають погодити на більш високому рівні і лише після цього підпишуть. Нагадаю, чинний контракт про транзит газу завізували ще 2009-го. Його дія завершується 1 січня 2020 року. Відносно спокійно на передовій. Бойовики за добу порушили режим тиші один раз. Із гранатометів обстріляли наші позиції поблизу Троїцького. І вже від опівночі ворог двічі відкривав вогонь по захисниках Невельського та Славного. Втрат серед українських військових, на щастя, немає. Переговори про звільнення полонених із окупованих територій Донецької та Луганської областей продовжаться в понеділок. Про це повідомила Дарка Оліфер, прес-секретар представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми. Учасники групи проведуть відеоконференцію. Нагадаю, остання зустріч у Мінську була складною і в питанні звільнення незаконно утримуваних осіб прогресу не було. Та напередодні Леонід Кучма наголосив, Україна намагатиметься вести переговори і далі, що принаймні частину українських людей до нового року вдалося звільнити. Він був героєм сцени, а став героєм України. Сьогодні виповнилося б 45 років Василеві Сліпаку. Відомий співак, соліст Паризької опери, дуже чоловік із великим серцем. Він мав унікальний голос і був унікальною людиною. Коли в Україні почалася війна, він залишив сцену і пішов на фронт боронити рідну землю. За неї і загинув влітку 2016-го. Про Василя Сліпака на прізвисько «Міф» згадують його друзі, рідні і наші журналісти. Коли ревуть, вони не п'ють, бо в кривду риженьку. Рідкісний голос, нестримне серце та жага до життя. Завдяки своєму співу він підкорив увесь світ, а завдяки харизмі миттєво закохував у себе людей. Таким був Василь Сліпак, український соліст Паризької опери. Симпатичний, гарний, високий, парфум за 10 метрів, Василь Дек по гранд-опера, французи такі, скажімо, ростом, як я. А Василь, було видно, йде гора. І дуже і відчувалося, направду, дуже мені приємно, що та атмосфера в театрі, гранд-опера, дуже його любив. Василь народився у Львові та майже 20 років співав і жив у Франції. Мав унікальний голос, поєднання найвищого чоловічого контртенора та найнижчого бас-баритона. Молодим хлопцем поїхав у Париж, завоював там два гран-прі та став наймолодшим за всю історію солістом гранд-опера, українцем, який там співав. Я був на цій прем'єрі. Ну, мені, я такий був щасливий. Мені так здавалося, що це щось таке супергарно, що мій брат, наймолодший соліст Паризької опери за всю її історію, в такому віці вже отримав роль. А він тут всього дуже спокійно відносився. Він був хорошим колегою, другом і фантастичною особистістю. Маю на увазі, коли Василь був на сцені, завжди віддавав себе глядачам. І надзвичайно любив Україну. Тож з початком російської агресії Василь проміняв ошатний одяг та світову славу на камуфляж і холодні окопи Донбасу. Та співати і там не припиняв. Микола із Василем на позиціях був поруч. Пригадую, як Сліпак на псевдоміф розпівувався о 6-й ранку, вийшовши на чергування. А командир просив його поводитись тихіше. Командир виходить з бліндажа, ну, чутно було хорошо. Виходить з бліндажа, каже, що таке, хто кричить. Кажу, то ніхто не кричить, кажу, то кажу, міф. Кажу, на голті, кажу, розпівається, кажу. От. Та ні, треба потихіше. Чорні дівчини.
пісню співає, а козак чує, серденько мре. Відбуваючи атаку російських окупантів, Микола по рації почув зловіще. Міф 200-й. Побратими, які надавали першу допомогу Василю, розповіли, врятувати героя було неможливо. Куля 14,5 уцілила у кулемета, зрикошетила, боком пробила короб з кулемета, боком війшла в пахову частину, тобто поперебувала артерії, ніяк було навіть наложити жгута. Сьогодні Василю Сліпаку мало б виповнитися 45. Обираючи між кар'єрою на паризькій оперній сцені та навіть коханням дівчини, Сліпак обрав Україну, бо любив саме її більше, ніж власне життя. Мирослава Прокопюк, Сергій Сілін, Володимир Олюк. Факти. ICTV. Шукали танк, розгатили дамбу. У селі Осітна на Черкащині люди практично залишилися без дороги. Копачі повністю зруйнували дамбу. Вона не тільки вберігала будинки від паводків, а й слугує сполученням між кількома селами. Майже місяць місцеві з острахом обходять величезне урвище. Танк так і не витягли, а от котлован, який розрив екскаватор, вже потроху підмиває вода. Чи законні були розкопки, хто давав на них право і що тепер робити людям, наші журналісти з'ясовували. Ще місяць тому цією дамбою через Став, яка сполучає село Осітна, могла проїхати вантажівка. Та наприкінці листопада екскаватор почав розкопувати греблю, бо шукали в ній танк Другої світової війни. Тоді селяни розкопкам завадили. Дії на той час були припинені, ці розкопок. Судом на даний екскаватор, який проводив розкопки, було накладено арешт. Крім державних організацій, ніхто не має права ці роботи виконувати. В сесії Осітнянської сільської ради було прийнято рішення депутатами, що дозволу ніякого ми ці благодійні організації надати не можемо. Керівник громадської організації «Герої не вмирають», що почала розкопки, переконує, мав право на пошуки. Танки дістає не вперше і після завершення робіт котлован зариє. Міністерство культури взяв дозвіл на пошукові на роботи на подивлення. Там все написується в дозволі. Хорошо поробити, хорошою технікою з людьми. Там допоможна в самому ділі зробити, де укріпити і зробити ширшою, щоб для людей було краще. Нині ж лише сміливі та відчайдушні серед місцевих ходять дорогою через дамбу. Люди бояться провалитися, але безпечний шлях займає до півтори години, а дамбою – хвилин 10. Ми вже безстрашні. Допоки триватиме слідство, на дамбі жодних робіт. Але місцеві переконані, охочі підняти з дна ставка танк знайдуться. Старожили кажуть, там німецький тигр. Попередня вартість такої техніки на чорному ринку – півмільйона євро. А щоб засипати небезпечний котлован, потрібно 1005 гривнями. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти. ICTV». Дивіться далі. Це зараз він танцює. 5 років тому над його головою свистіли гради. Історія колишнього командира взводу 128-ї бригади у проєкті «Сильні». Від них фанатіють і дорослі, і малі. Найдовший мультсеріал в історії «Сімпсони», за що їх люблять українці. Ялинка, глінтвейн, подарунки і мандарини. «Факти» шукали рецепти новорічного настрою. «Факти» продовжують спецпроект «Сильні» про тих, хто повернувся з війни, не втратив себе, подолав депресію та розчарування, віднайшов сили і бажання жити далі. Цей спецпроект мої колеги запустили разом із «Ветеран-хабом» та громадською організацією «Побратими». І сьогодні ми розповімо про Богдана, колишнього командира взводу 128-ї бригади. Це зараз він зосереджено вчить танцювальні па. 5 років тому над його головою літали ворожі гради на околицях Дебальцевого. Як вижив, про що не хоче згадувати і про що мріє, Богдан розповів нашому Петру Дем'янчуку. Сьогодні Богдан виконує па під запальну латину, а 5 років тому уважно слухав такт ворожого автомата на околицях Дебальцевого. Та нині про це не згадує. Уся увага на танцювальних рухах. Я так розумію, тебе звати Богдан, мене звати Петро, дуже приємно познайомитися. Ти мене навчиш або твій тренер навчить мені, покаже трошки пару цих. Тренер краще навчить. Все, значить починаємо. Добре. І раз, два, три, вирівнялись, 5, 6, 7. І раз, два, три,
і 5, 6, 7. Ну і це допомагає якось відволікатися, наприклад, від тих же спогадів там про війну, та, від якихось труднощів? Це допомагає думати трошки про інше, про щось цікаве. Тут неможливо одразу досягти найвищої майстерності, а треба постійно, потрошки робити вправи. На який улюблений танець? На який найбільше подобається? Найбільш, мабуть, танго, і я до нього обов'язково повернуся. В пакеті «Градів» 40 ракет. Остання з пакету ще не долітала, а вже починався наступний обстріл. Так згадують Дебальцеві учасники тих подій. Богдан служив командиром взводу 128-ї бригади та навіть зараз не хоче про це говорити. Я зі своїм взводом залишився на поляні. Хто знає Дебальцево, той одразу знає, про що йде мова. Це було поруч зі штабом, і наша позиція була там околиця Дебальцева охороняти. Стріляти не доводилось взагалі. Постійно доводилось бути під пострілами, артилерія, гради. Є такі от речі, наприклад, що от ви їх досі згадуєте? Бувають інколи сни, коли мені здається, що я на війні і що іде наступ, а у мене немає набоїв. Це страшно. До війни в Богдана був свій невеликий бізнес, але після Дебальцевого він не захотів знову торгувати інструментом. Нового себе Богдан почав шукати у ветеран-хабі. Це спільний проект фондів Віктора й Олени Пінчук та громадської організації «Побратими». Тут безкоштовно підтримують усіх ветеранів. Комфортні умови, консультації, юридична підтримка. Ветеранів є специфіка у веденні бізнесу, яка поки не досліджена достатньою мірою, але міжнародні дослідження кажуть, що вони є більш єдними у веденні власної справи. Їм більш важливо робити якусь важливу річ, щось, що дійсно говорить про їх місію, про їх покликання і так далі. І в цьому, мені здається, ветеранам потрібна дійсно підтримка. Я б порадив, скоріше за все, почати спілкуватися з людьми, які успішні. Якщо є можливість приїхати в Київ в ветеран-хаб, то сюди. Цей шоурум став успішним завдяки консультаціям Богдана. В якийсь момент його власниця вже не розуміла, що робити з магазином. Коли в нього є якась ідея, яку він хоче донести, він буде запитувати, допоки я не зрозумію. І це таке м'яке диктаторство. Я впевнена, я розумію, куди ми йдемо, я можу за собою вести свою команду. А ви взагалі от своїм побратимам військовим ви допомагаєте відкривати бізнес? Якщо є нагальна потреба в цьому, то я завжди відкритий і готовий допомагати стільки, скільки треба. Уже за рік Богдан планує відкрити власну бізнес-школу. А ще чоловік переконаний, Україна як держава може стати успішним бізнес-проектом. Треба трошки більше вчитись, ніж ми зараз чомусь прискорюватись. Це б дало свій поштовх. Тому відомі багаті люди і вкладають зараз гроші в освіту. Парижани масово освоюють електроскутери та згадують, що таке ходити пішки на великій відстані в країні, перебої із транспортом. Причина – тривалий страйк проти розпочатої президентом Еммануелем Макроном пенсійної реформи. Метро у французькій столиці та приміські потяги не ходять уже 2 тижні. Наземний транспорт також працює із серйозними перебоями. Макрон напередодні зустрівся із представниками профспілок. Суттєвого прогресу не досягли. Якщо не домовляться до Різдва, свята французам доведеться зустрічати серед транспортного колапсу. Конгрес Сполучених Штатів підвищив мінімальний вік куріння та вейпінгу до 21 року. Закон набуде чинності 2020-го і розповсюдиться на всі продукти зі вмістом нікотину. Рішення ухвалили через зростання популярності вейпінгу серед підлітків. Торік понад 3,5 мільйони учнів середніх і старших класів американських шкіл курили електронні цигарки. Нагадаю, центри з контролю та профілактики захворювань у США повідомили про 450 випадків за
захворювань легенів, ймовірно, пов'язані із вейпінгом. Цього року лише в Америці зареєстрували 39 смертей від куріння вейпів. Напередодні в Національній філармонії відбувся концерт відомого аргентинського кларнетиста Маріано Рея. Він музикант у третьому поколінні, володіє ще й саксофоном та віолончеллю, успішно гастролює по світу та викладає. Маріано Рей записав 65 дисків для найпрестижніших компаній звукозапису. Концерт організувало посольство Аргентинської республіки в Україні. На ньому побувала і наша Оксана Ткачова. Сонату Каміля Сен-Санса для кларнета і фортепіано столичні шанувальники музики чули не раз, але в такому виконанні вперше. На сцені Національної філармонії відомий аргентинський кларнетист Маріано Рей. Лунають твори Госта Віно, П'яццолли, Вебера. За 35 років професійної діяльності Маріано записав 65 альбомів. Крім кларнета, володіє ще й саксофоном та віолончеллю, успішно викладає. Незважаючи на досвід, перед кожним концертом хвилюється. Сьогоднішній концерт – це чудовий момент. Дуже чутлива, прекрасна публіка, неймовірні музиканти, загалом тепла атмосфера в залі. Я вперше в Києві, навесні був у Львові. Я в захваті від України. І я щасливий. Щасливий юний скрипаль-віртуоз Ілля Бондаренко розповідає, виступати з майстром для нього велика честь і відповідальність. Маріано дуже чудова людина, чудовий музикант. І коли ми з ним мали репетицію, мені дуже було комфортно та приємно з ним грати. Тому це було класно, це було приємно для кожного з учасників цього тріо. Організувало концерт Маріано Рея посольство Аргентинської республіки в Україні. Я дуже рада представити в Україні відомого музиканта у третьому поколінні, кларнетиста Маріано Рея. Він вже записав диск у Львові і тепер дав концерт у Києві. Цією знаменною культурною подією ми, власне, і закінчуємо рік. Глядачі кажуть, концерт став справжнім передноворічним подарунком. Я сам граю на кларнеті, я теж кларнетист, я прийшов послухати, і можу сказати, що дуже сильно граю, подобається. Стільки емоцій, просто не передати, я сиділа, плакала, настільки мене розчулили. Оксана Ткачова, Олександр Кулаков, «Факти», ICTV. Новація у львівських школах – уроки правильної постави. Заняття запровадили для учнів початкових класів. Щотижня один урок фізкультури присвячений профілактиці хвороб хребта. Для вчителів 30 шкіл провели спеціальні навчання, також придбали відповідний інвентар – гантелі, балансувальні платформи, масажні килимки. Вчителі нарікають, сучасні діти багато часу проводять за гаджетами і мало рухаються, тож такі уроки підуть їм на користь. Відповідні вправи зміцнюють м'язи спини та поліпшують координацію і поставу. Це є популяризація та розвиток фізкультури, як в школі, так і в місті. Крім того, це є зовсім нова форма проведення уроків. Якщо на звичайному уроці фізкультури в когось вдається якийсь вид спорту, в когось ні, то тут працюють всі. Тут нема складного, і їм цікаво, вони можуть порухатися. Снігу нема, морозу нема і новорічного настрою теж, скаржаться українці. Напередодні у містах вже й головні ялинки запалили, і ярмарки святкові розгорнули. А новим роком все одно не пахне. Що й не дивно, коли на вулиці плюс 10. Наш Володимир Михайлов напередодні вирушив на Софійську площу, бачив, як запалюють головну ялинку Києва і заодно шукав новорічний настрій. Чи знайшов? Дивіться далі. Пані Людмила з 12-ї години дня чергує на Софійській площі, чекає на запалення ялинки. Хоча, здається, найбільше приваблює не новорічні вогні, а ті, хто їх запалюватиме. Чекаю, поки пан Кличко-Зеленський за ялиночку прийде зажигати. Цього року Україна за погодою впритул наблизилася до Європи. День Святого Миколая в Києві плюс 10. Хоча на Софійській площі чимало тих, хто нагадує про зиму, шубами. Цього року така зима холодна. Морози капець, як боротись з холодом. Ні, немає. В душі теплота, так що ми прийшли сюди святкувати 2020 рік. Всіх наступаючим новим роком. Попри потепління і відсутність снігу, кияни діляться, де брати новорічний настрій. Та що-то в тих інтернетах пишуть, що немає новорічного настрою. Ви десь брали його? Ми з собою принесли. Нам весело і смачно. Коло глітвейну сидимо, нюхаємо. Я оці кілограмами їв мандарини. Їздив на завод іграшок, але нема новорічного настрою. Що робити?
продолжать есть мандарины. Снег придет, будет холодно и появится настроение новогоднее. А у вас же есть настрой новогодний? Да, конечно. Где брали? Елку нарядили. Додати градуси до настрою на Софійській пропонують широкий асортимент глінтвейнів. Вишня, малина, смородина, полуниця, обліпиха, класика на білому, червоному вині, безалкогольний. Чого ваша душа забажає? Чому глінтвейн на Софії найсмачніший? Бо ми вкладаємо в нього просто свою душу. За порядком святкують патрульні поліцейські із Нацгвардією. Хлопці, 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 добрий день. Я святом вас, Миколая. Ви бачили, що на Миколаївці там п'ють спиртні напої? Так, да, покажіть. Отам глінтвейн п'ють, капець. Так, да, то мабуть дозволено. Дозволено? Мабуть так. Не будемо нікого затримувати? Думаю, що ні. Голодними кияни гості столиці також не залишаться. Миколи, Миколаївці! Миколаї, Миколаїв, не Миколаївчі, заходимо! Поснідати, пообідати, повечеряти. Смачне м'ясо, кролятина, вишневому соусу качка. І попри те, що не всі святі Миколаї на Софії вірять у свої чари, ви сьогодні Дід Мороз, Святий Миколай чи Санта-Клаус? Я святий Павло. Я не вірю в святого Миколая, тому що це сатанинський замінник Ісуса Христа. Кияни зізнаються, листа святому Миколаю писали і діти, і дорослі. Щоб закінчилась війна. Щоб так загадали? Навіть не знаю. Чесно. Це є? Ви найбагатша людина в країні, так? Ні, але є щаслива людина, тому я думаю, що в мене все є. Віща дом! Головна ялинка цьогоріч складена з 400 дерев, які кріпляться до 30-метрової основи. Набірна красуня оформлена в стилі лускунчика, на якій більше 1000 іграшок і 5 кілометрів гірлянд. Два! Один! І починаємо! Святкування на Софії триватимуть до 13 січня. Володимир Михайлов, Олександр Кулаков. Факти ICTV. Що ж, шукайте для себе новорічний настрій і дивіться наші наступні факти о 15:45. Гарного дня, на все добре.